Всі ці великі свята створені на честь земного життя Ісуса Христа і Його матері Богородиці. Це свято вимагає певної підготовки не лише себе, а й своєї оселі. Для прикраси хати традиційно застосовували березу, а ось осику, вербу і крушну не приймали у це свято. Деякі відмовлялися навіть від ліщини. Верба була священною рослиною вербної неділі, осика вважалася зрадницьким іудним деревом, а крушну дерево, з якого був виготовлений хрест для розп'яття, теж не використовували. Ну, а трави несли до хати непрості, вони грали обрядову роль. А от з якими травами можна прикрашати нашу оселю та у який спосіб, поговоримо далі, адже до нас завітала наша гостя, флорист Вероніка Яковлева, і вже готова вона ділитися всією інформацією. Я вам скажу більше, вона вже принесла трави, вони тут буяють своїми запахами на всю студію. Доброго вам ранку. Дякую, що завітали, вітаємо вас зі святом. Спасибо, вас теж. Насамперед, от хочеться також дізнатися, що знаємо, що досі існує така традиція, що в будівлю прикрашують, розстеляють от такі от трави зелені на підлогу або ставлять, наприклад, у зілля. Ну, у вас у зілля. От яка це традиція, що власне це означає і як взагалі прикрасити от найкрасивіший свій будинок, свою домівку? Вы знаете, когда мне позвонили, пригласили к вам вот, в студию, я решила, что надо... Ну, мы забываем наши традиции. Очень хорошо, что вы понимаете эти темы. Это действительно очень интересные и очень красивые традиции. И я поехала к своим знакомым в село, в Переяслав-Хмельницкую область. То есть такое традиционное село. И люди, которые меня встречали очень красиво, очень щиро, они поделились своими воспоминаниями. Это были практически воспоминания, потому что они все говорили, а вот мы с бабушкой так ходили, а вот мы с бабушкой так ходили. Единственное, что я вот наблюдала, что действительно березой украшены там вход, березой украшены забор, окна, там двери, именно такие березочки молоденькие. Вот говорят, что у них так было. Кто-то говорит, что украшали липой, кто-то говорит, что аиром. Ее татар-трава, в общем, по-разному. Я пропоную початково розібратися з травами. Да. Ось ми покажемо нашим телеглядачам, що це за трави і які, які символи, що вони символізують саме ось в прикрасі нашого будинку. Та? Я так бачу, тут у нас є береза, та? Да, з неї розпочнемо, ви вже почали говорити. Береза, ну, в принципі, от на цей праздник прийнято збирати іменно от польові, лугові трави, ароматні, пахнучі. Вони являються, как бы, ну, оберегом, который защищает вашу оселю вот на весь год. В каких-то, вот кто-то мне рассказывал, что в каком-то, в какой-то части Украины именно березу ставят, где-то ставят липу. То есть как-то в каждой местности придают больше значения именно вот своим традиционным растениям. Березу краще прикрашати вхід до будинку, та? Тому що вона захищає від, да, да. Від чого? Ну, в принципе, все эти травы, особенно полынь, вот самое главное в каждом букете должна быть полынь, вот она очень сильно пахнет, вот полынь от нечистой силы. А все остальные травы, они как бы оберегают тоже от нечистой силы, но они придают, считается, силу и здоровье, и благополучие на весь год. Поэтому должно быть такое большое количество трав. Но единственное, что как бы мы не можем точно говорить, что какая трава от чего, потому что травы все пахнущие, травы все сильные, ну, имеется в виду сильные, что они в поле выросли, они сами, они имеют большую такую силу, это не то, что там вот на выгонке цветы, как бы... Ну, и, власне, с тех всех трав мы створим букеты, да? Ну, скажем, если это дом в селе, то дома превращали буквально вот в цветущий сад, ставили очень много зелени. В городе немножечко другая традиция. В городе вот принято в этот день, ну, вот была перед этим зеленая неделя, когда надо было делать венки, вот батюшка перед хорошо говорил об этом, вот, то сегодня принято ходить друг к другу в гости, и ну, в городских условиях не особенно там на входную дверь ничего не повесишь, поэтому принято делать букеты. Букеты собираем, вот все, что вы травы насобирали, все, что вы нашли, это будет все хорошо, тем более, что вы, ну, как бы человек делает сам своими руками букет, и он вкладывает сюда определенную энергетику. Я пропоную распочатать. Давайте распочнемо. Да. Значит, возьмем самые... Ой, цветочки, конечно, имеют немножечко...
так сорят, ну что ж делать, да. Так это же все природно. Да. Берем аир, но это должно быть обязательно, всегда раскладывали аир вот буквально по дому, вплоть до того, что на окнах, и говорили, что вот надо ходить ногами. Потом, когда эта трава там пролежала неделю, ее заваривали в ванной и мыли и деток, и как бы вот для здоровья, что эта трава, ну, как бы одна из самых полезных трав. А так как она у нас такая жесткая, имеет основу, поэтому мы сделаем серединку из самого початка. Да. Дальше берем любисток. Тоже очень пряная, очень ароматная трава. Трава можна? Это то, це в чем купали деток. Это тоже одна из самых сильных уберегов. Мы просто прикладываем с разных сторон разные... Где-то тут еще есть. А ось. Вот найдем, да, вот еще. Она у нас покороче, поставим ее. То есть у нас такой многоступенчатый. Вот, кстати, возьмем липу. Можно тоже приложить. Она сейчас цветущая липа. То початково ми беремо такі самые високі і самые такі міцні. Можно так сказать, чтобы они нам держали, потому что букеты должны быть высокие, должны быть сильные букеты. Так, ну вот взяли, я взяла колосочки, тоже неплохо было бы колосочки, но это не совсем колосочки, будем, скажем так, стилизированные, потому что колосочки, они уже немножко желтоватые. Но выглядит хорошо, трава стремится вверх, в общем-то, это хороший знак. Так, береза у нас вот такая, мы ее поставим немножко сбоку. Вот возьмем щавель, это тоже очень такая... Это щавель? Это щавель, да. Красивый тоже. Да, ну просто очень красиво, так как букеты принято делать, ну, чтобы они были красивые. Вот, кстати, в этом селе делали, поднимали дидух. Да, да. Высокая-высокая палка, и сверху украшена цветами, самыми разными цветами. Очень красиво было, то есть мне очень понравилось. Люди с огромным удовольствием вспоминали, надо действительно возрождать наши традиции, они очень красивые. А вы вот уже згадывали, вы по селах вот ездили, как зараз там эти традиции поддерживают до сих пор? Да, да. Люди. Вот люди очень, может быть, не так сильно, как раньше украшали, но, в общем-то, украшаются. На каждых воротах что-то, вот какая-то зелень есть. И вот в селе этот дидух очень высокий, я не знаю, метра 3 или 4, его всем селом собирались, поднимали, цветов много, вот он зеленью заплетет, очень красиво. Я думаю, что у нас тоже будут сейчас такие вот высокие. Да, вот. Так, собираем, даем. Значит, ну, это, скажем так, просто чисто декоративное. Чтобы красиво было. Да, нам же тоже хочется, чтобы было. Вот с разных сторон мы положим. Ось там ещё рожеві такі квіти на світах. Они, да, это просто так, скажем, декоративно. Ну, тут у нас ещё... А, тут же декоративно, да? Да, чтобы у нас такой был яркий букет. И це все теж можна знайти на полі, так? Я так розумію. Ну, где-то на полі, где-то так, это немножко в самом... Ну, в принципе, эти цветы, они такие, что и растут на полі. Немножко я вот специально выбрала кривоватые, для того, чтобы они у нас красиво выглядывали из букета. Это тысячелистник. Это очень полезная и очень лечебная трава. Она тоже как бы желательно, чтобы была во всех уберегах. Видите, как она у нас и мята тоже у нас есть, да? Да. Мята. У нас есть мята. Вот такая ароматная, ароматная. Мята додает тоже, действительно, очень хорошо. Такая классическая мята. Мы ее тоже с разных сторон можем поставить, даже, кстати, вот в одно место. Вот соберем. Вот уже если букет тяжелый, его вполне можно положить. Так, дальше что у нас тут? Полынь. Кладем обязательно полынь. Обов'язково. І я думаю, що, в принципі, всі телеглядачі можуть підключати свою фантазію і додавати те, що їм подобається, те, який запах, можливо, потребують від їхнього букету. Ми вам дякуємо за те, що ви прийшли до нас, що допомогли нам зрозуміти, як правильно створювати букети. Ось, дякуємо вам за такі корисні, цікаві поради і за розмову. Ми ж нагадаємо, що у нас в гостях була флорист Вероніка Яковлева. Говорили ми про способи створення ось такого красивого букету. Ну а тим часом стрілки нашого студійного годинника показують вже 9-ту, а це означає, що далі в нашому ефірі свіжа порція новин.
Тож, впродовж минулої доби ситуація в районі проведення АТО залишається неспокійною. Загалом зафіксовано 44 обстріли позицій Збройних сил України, з них по 19 на Донецькому і Маріупольському напрямках та 6 на Луганському. На Маріупольському напрямку гаряче було поблизу Красногорівки, де, порушуючи Мінські угоди, російські окупанти 4 рази накривали наші укріплення з мінометів та 2 з танків. Під мінометним вогнем опинились ще й опорні пункти поблизу Талаківки, Широкіного та Лебединського, а позиції поруч Водяного і Мар'їнки потрапили під обстріли кулеметів та гранатометів. На Донецькому напрямку супротивник вів вогонь по наших підрозділах в районі Зайцев, Новгородського та Авдіївки з озброєння різних систем. Окрім того, опорні пункти поблизу Авдіївки, Неврівський та шахти Бутівка російські окупанти обстрілювали з мінометів різних калібрів, а близько опівночі, неподалік Неврівського, ворог вів вогонь 122-мм самохідних артилерійських установок. На Луганському напрямку наших бійців в районі Новозванівки ворог обстрілював зеніток, а згодом долучивши міномети. Неподалік Попасної та Новоолександрівки по позиціях вівся вогонь з кулеметів та гранатометів різних систем. В окремих випадках підрозділи Збройних сил України відкривали вогонь у відповідь. А до кінця літа на Русанівській набережні запустять ще 4 фонтани, пообіцяв Віталій Кличко під час перегляду світлово-музичного шоу, на якому мер побував разом із дружиною. Відкриття першої черги водограю – лише початок, запевнив Кличко. Найближчим часом встановлять нову звукову систему, якіснішу за ту, що зараз. Готову алею водограїв запустять до Дня Незалежності. Фонтани на Русанівці сягають висоти 30 метрів, мають кольорове підсвічення. Щовихідних увечері о пів на 10 кияни та гості міста можуть спостерігати музичні світлове шоу. Ми далі будемо встановлювати іншу саунд-систему, звукову систему, яка буде надавати більше емоцій всім, хто буде відвідувати це перше. По-друге, це друга частина фонтанів. Зараз тільки 4 фонтани працюють. Ми будемо встановлювати ще 4 фонтани, тобто 8 фонтанів будуть працювати кожен день. Українські правоохоронці попередили майже 300 терористичних актів, повідомив напередодні президент Петро Порошенко в навчальному центрі Національної гвардії України «Старе» в рамках церемонії вручення державних нагород. За його словами, противник намагається дестабілізувати ситуацію всередині країни, і це стало новим і одним із найбільш серйозних викликів для українців. Проте Служба безпеки України, Національна поліція та Національна гвардія роблять усе, аби не допустити реалізації ворожих планів. Уряд утримуватиме інвесторів, які розвивають бізнес в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, завдання влади – провести реформи та створити сприятливий бізнес-клімат. Голова уряду зауважив, що незабаром буде створено спеціальний офіс супроводження інвестицій при прем'єр-міністрові. Крім того, змінити економічну ситуацію нашої держави дозволять реформи та незалежне прозоре управління. Серед перспективних галузей в Україні він назвав аграрний сектор, IT-галузь, розвиток інфраструктури та енергетичної галузі. Більшість особового складу п'ятої хвилі мобілізації буде демобілізовано наступного місяця. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко. За його словами, українська армія мала певну затримку демобілізації, що було пов'язано із збільшенням інтенсивності обстрілів і загострення загальної ситуації на сході України, а також із необхідністю підготувати у навчальних центрах військовослужбовців, які уклали контракти. Водночас звільнення шостої черги мобілізованих військовослужбовців ймовірно відбудеться в серпні-вересні цього року. Додав Муженко. Голова Комітету закордонних справ Європейського парламенту Елмар Брок відкриє можливість швидкого послаблення санкцій проти Росії. За його словами, порушення питання пом'якшення економічних обмежень щодо Росії можна лише у тому випадку, якщо намітиться процес у мирному на сході України та у разі повного виконання Мінських угод. Нагадаємо, Рада ЄС продовжила на рік санкції проти Росії через незаконну анексію Криму. А вже наступного тижня очікується таке ж рішення Європейського Союзу через окупацію Росією частини Донбасу. Завтра перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів та міністр міжнародної торгівлі Канади Христя Фріланд зустрінуться з представниками канадського та українського бізнесу у Торонто. Урядові делегації обох країн візьмуть участь у бізнес-форумі, який відбуватиметься напередодні підписання угоди про зону вільної торгівлі між Україною та Канадою. Особливою частиною програми стануть виставка українських товарів та показ суконь українських дизайнерів.
За фактом масового отруєння людей в Ізмаїлі Одеської області поліція відкрила кримінальне провадження, повідомила на своїй сторінці Фейсбук глава національної поліції Хатія Деконаїдзе. За її словами, поліцейські в складі мобільних груп, автопатрулів та інших нарядів об'їжджають питні заклади, ринки і місця стихійної торгівлі. Вони інформують населення, що у зв'язку з надзвичайною ситуацією торгівля овочами, фруктами, молочною продукцією і товаром, який швидко псується, заборонена. У місті на базі загальноосвітніх шкіл додатково відкрили пункти на надання першої медичної допомоги. Ну, а яка ж наразі ситуація з кількістю хворих в місті, нам наживо розповість Олег Садковський, головний лікар комунальної установи Центральна районна лікарня Ізмаїлівського району Одеської області, який наразі перебуває з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, скільки на цей момент налічується госпіталізованих людей? Здравствуйте. На сьогоднішній день, на сьогодні утра, всього там не поступило в стаціонарному учреждені 36 чоловік, і 202 дітей.